Продовжимо розгляд узагальненого методу вузлових напруг. Струми виводів багатополюсника J1', J2', J3' виражаємо через його параметри із врахуванням співпадіння напруг в узлах після підключення багатополюсника, отримуємо рівняння, що змінюється в результаті підключення. Ці рівняння показані на дошці. Записані рівняння відрізняються від відповідних рівнянь системи без врахування багатополюсника тільки коефіцієнтами при напругах у P, у Q, у R. Ці коефіцієнти дорівнюють сумі їх попередніх значень і відповідних елементів матриці багатополісника. Для зручності врахування параметрів багатополісника в його матриці заміщають номери виводів, нумерація рядків і стовпчиків, номерами вузлів кола, до яких під'єднаний багатополісник. Наведемо приклад врахування параметрів операційного підсилювача. На малюнку наведена схема буфера, побудованого на операційному підсилювачі. Для нього вже заготовлена матриця параметрів з виконаною перенумерацією номерів рядків і стовпчиків відповідно до включення операційного підсилювача в схему. І далі ця матриця, відповідно до нової нумерації, врахована в матриці вузлових провідностей кола. Елементи з цієї матриці, відповідно до нової нумерації, перенесені в матрицю вузлових провідностей кола. Дякую за увагу.